До військкоматів відтепер потрібно і жінкам. Міністерство оборони України затвердило сотню спеціальностей і професій, після отримання яких українки зобов'язані стати на військовий облік. Самі ж представниці прекрасної статі таку новину сприйняли по-різному. Не бачу себе воєнним. Ну, облік – це ж не одразу в армії. Ну, а смисл ставитися на облік, якщо потім не бути готовим? На військовий облік можна стати, та й все ж, не треба ж одразу йти на службу. Я не знаю, треба буде, то підемо. Ні, не підемо. Якщо щось случиться, все одно всі будуть обов'язані в цьому участвувати, як війна, наприклад. Тому я думаю, що не треба людей до цього притягувати. Кожен, я думаю, що зможе в такій ситуації, він буде допомагати воєнним і тому подобне. Хтось зможе бути медсестрою, хтось щось в своїй сфері зможе комусь допомогти. Ставати на військовий облік треба не всім, але багатьом, говорять у Шосткинському районному територіальному центрі комплектування та соцпідтримки. Раніше військовозобов'язаними були лише медпрацівниці. Тепер у 313-му наказі Міноборони прописані сотні спеціальностей від кухарів до банкірів і бібліотекарів. Для того, щоб з'ясувати, підлягає жінка обліку чи ні, вона повинна або знайти свою спеціальність у відкритому доступі в цьому переліку, або з'явитись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, з'ясувати, чи вона підлягає обліку, і стати на військовий облік. На військовий облік стають по місцю прописки. Стати на військовий облік мають також вагітні жінки і ті, хто перебуває у декретній відпустці. Вагітні, декретні відпустки, малолітні, діти – якщо вони є в цьому переліку, їхні професії є в переліку, вони становляться на військовий облік. Але є ж закон України про військові обов'язки військову службу, де визначена, яка категорія не підлягає, скажімо, призову, використовує відсрочку від там, призову чи мобілізації, чи там, тих чи інших зборових заходів. За словами військових, процес постановки жінок на облік планують завершити до кінця 2022 року. Окрім військкоматів, за ним стежитимуть і роботодавці. Зокрема, під час працевлаштування вони мають перевірити у співробітників наявність документів про взяття на військовий облік. Ті, хто жінки працюють на підприємствах, вони і підпадають під військовий облік. Керівники підприємств несуть відповідальність за те, що їхні працівники повинні стати на військовий облік. Є кадрові органи, які, скажімо так, з'ясовують, чи підлягають жінки їхнього підприємства і постановці, чи не підлягають. Передбачається, що у воєнний час жінок, професії яких потрапили до переліку військово-облікових, можуть призвати на службу або залучити до робіт із забезпечення оборони держави. Натомість у мирний час представниць прекрасної статі братимуть до лав війська лише за контрактом. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для ITV.